Миколаївські таланти підкорюють міжнародні танцполи, не поступаючись професійним хореографам з усіх куточків земної кулі. Наскільки важливо вчасно помітити талант дитини і про те, як заняття танцями можуть перетворитися на сенс життя? Далі у сюжеті. Маленька Катя Кириленко вперше переступила поріг танцювальної кімнати в 4 роки. Дитина була непосидючою і неймовірно рухливою, тож батьки вирішили віддати її до хореографічного гуртка, направити енергію маляти в корисне русло. Першими викладачами танців у дівчинки були Валентин Почтаренко та Поліна Обренко. Але найбільший внесок у розвиток таланту Катерини зробила хореограф з 17-річним досвідом викладацької діяльності Юлія Терекова. Катерина показала немыслимое вообще целеустремление для ребенка, который пришел ко мне в коллектив, который сразу поставил. То есть я ее направила, что мы ставим высокие цели, к ним идем, добиваемся. Саме з Юлією Катерина Кириленко об'їздила всю Україну, завоювала найвищі нагороди на усіх можливих конкурсах. Тоді стало зрозуміло, талант дівчини слід виводити на новий рівень. Юлія допомогла также выйти Катерине на уровень киевских тренеров. Киевские тренера уже дали во время обучения Катерины в институте, дали новое направление, латиноамериканские танцы, и вывели на уровень уже европейских клубов, европейских соревнований. Юлія та Каті досі підтримують теплі стосунки. Наставниця допомагає колишній учениці порадами і підтримує морально. За останні роки Катерина разом з партнером по танцях Андрієм Волошком підкорила танцювальні майданчики Голландії, Німеччини, Великої Британії. Серед останніх досягнень – успішний виступ на сцені Лос-Анджелесу. Your runners-up placing second in all dances, couple number 189 – Андрій Волошко and Катерина Кириленко. Когда была маленькая, это не перерастало ни в какое серьезное дело, это как бы как дополнительное занятие, как и для всех других детей. Но благодаря тем тренерам, которые мне попались в жизни, с которыми я встретилась, они как бы привили эту любовь к танцам и стало как бы моим смыслом жизни и, наверное, самой жизни. Попри те, що Катя знана в світі танцю, паралельно закінчила Київський національний економічний університет за спеціальністю маркетинг. На питання, чи уявляє себе в ролі маркетолога, такої можливості не відкидає. Все можливо, я цього не відрицаю. Життя різне. Всяке може случитися. Та в найближчому майбутньому Катя планує танцювати і підкорювати нові професійні вершини. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.